9 тижнів минуло із початку повномасштабного наступу Росії. Від окупації потерпає значна частина Херсонщини, Донеччини та Луганщини. Маріуполь у важкій блокаді. Ця ніч – це просто колосальна кількість авіаударів, фосфорних бомб, ракет, артилерії і всього, що може використати варвар проти людства, зазначають в полку Азов. Сьогодні ми діємо, чинимо опір, лікуємо, рятуємо, надіємось, вмираємо. Ми призиваємо до дій. Армія, воюйте. Воюйте так, щоб окупант не знав пощади. Політики, покажіть, на що ви здатні. Громадяни України, стріляйте, беріть ножі та ріжте, паліть, травіть, винищуйте мерзоту. Я закликаю військово-політичне керівництво до рішучих дій по деблокаді чи евакуації всіх тих, хто 64 роки не діється і вірить в батьківщину. Саме так я не зробив помилку, бо Маріуполь – це день за рік. Росіяни обстрілюють Харків і Миколаїв. У Дніпропетровській військовій адміністрації повідомляють про ворожий приліт. Поцілило у покинуту промислову зону. На території колишнього заводу, на щастя, не було що знищувати. На відміну від Запоріжжя, там москальська ракета влучила у приватні будинки. Серед постраждалих – дитина. Ушкодження різного ступеня отримали 12 будівель, розташованих у приватному секторі, та постраждало 5 людей. Одна дитина з легкими травмами та 2 жінки з легкими пораненнями вже отримують медичну допомогу у наших лікарнях. 2 чоловіків від госпіталізації відмовились, їх оглянули працівники швидкої допомоги. На щастя, жодна людина не загинула. Обласна військова адміністрація Запоріжжя повідомляє про активні бої в районі Гуляйполя. Росіяни намагаються прорвати оборону, але без успіху. Зокрема, захисники Запорізької області приземлили російський винищувач-бомбардувальник Су-34 та 3 безпілотники ворога. Для дієвішого захисту повітряні сили просять у міжнародних партнерів більше і потужнішої зброї. Нам потрібні сучасні зенітно-ракетні комплекси середнього та великого радіусу дії для ефективного зенітно-ракетного прикриття повітряного простору, а також сучасні винищувачі для винищування авіаційного прикриття неба в системі протиповітряної оборони держави.